Продовжується програма Ранок на Алтаві в нашій студії Богдан Яненко. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. ранку. Доброго сьогодні ранку. маємо обговорити питання, в яких випадках і чому може бути скасовано дозвіл на застосування праці іноземців. Взагалі, чому це може відбуватися? Розкажіть нам, будь ласка, Такі перше питання, якими законодавчими актами регулюється, взагалі, Дякую. це питання. Дякую, так. все зрозуміло. Справа в тому, що на практиці таке зустрічається не часто, адже не кожного дня іноземці приїздять сюди працювати в нашу державу. Навпаки, українці здебільшого їдуть за кордон і там працюють. Але якщо так трапилося, що хоче іноземець працювати в Україні або ж підприємство з України, скажімо так, налагодило контакт з іноземцем, з кваліфікованим фахівцем, то необхідно отримати безумовну дозвіл. Але ми сьогодні, я так розумію, говоримо не про отримання, а про скасування дозволу. Хотів би зазначити, відповідаючи на ваше запитання, що це питання регулюється законом України про зайнятість населення в відповідності до даного закону. Ну, якщо ми говоримо про наш регіон, про Полтавську область, підприємство звертається з листом, наприклад, в обласний центр зайнятості. Це установа, яка видавала дозвіл. На застосування праці іноземців в Україну звертається з листом про скасування. Але це не у всіх випадках таке відбувається. Хотів би з вашого дозволу перелічити, на підставі чого може бути скасовано дозвіл. Отже, якщо, наприклад, дія трудового договору, укладеного між українським роботодавцем та іноземним працівником, припинила свою чинність. Перше, друге, якщо, наприклад, комерційний контракт, який був укладений між українським підприємством та закордонним суб'єктом господарювання, на підставі якого іноземний працівник приїхав в Україну, також припинив свою чинність, якщо, наприклад, український роботодавець не подав в ту ж саму службу зайнятості копію трудового договору, яким підтверджується, що дійсно трудові правовідносини відбуваються. Якщо той же самий роботодавець затримав плату за видачу дозволу або ж за його продовження, якщо є рішення державного органу про видворення з України даного іноземця, якщо, наприклад, є обвинувальний вирок суду, яким підтверджується, що даний іноземний громадянин скоїв в Україні злочин. В принципі, оце і є підставами, в зв'язку з якими е, дозвіл повинен бути скасований. Я б хотів би з вашого дозволу знову ж таки зупинитися більш детально на одному з прикладів, який був мною наведений. Тож якщо між собою два суб'єкти господарювання український та іноземний, уклали комерційний контракт, у відповідності до якого з іншої країни приїздить у відрядження в Україну на наше підприємство Працівник іноземної компанії, але знову ж таки даний контракт припинив свою дію, тоді українське підприємство звертається з заявою на ім'я, якщо, наприклад, це відбувалося в місті Полтаві, наприклад, на ім'я обласного центру зайнятості, але за умови, що він видавав цей дозвіл, про скасування дозволу. В цьому листі необхідно зазначити, що підприємство. Повне найменування просить скасувати такий-то дозвіл, номер дозволу, дату дозволу. Крім цього, вказується прізвище та ім'я іноземця, також громадянином якої країни він є. Просить скасувати дозвіл в зв'язку з тим, що припинив чинність, контракт, у відповідності до якого цей іноземець за кордону приїхав на українське підприємство у відрядження. Необхідно додати також оригінал дозволу і безумовно підпис. Керівника підприємства, дата, номер цього листа, і слід зазначити, що це буде зроблено абсолютно безкоштовно. За це не потрібно сплачувати ніяких коштів. Ну, так. Головне вчасно зрозуміти так, в чому проблема, вчасно зрозуміти, куди необхідно звернутися для того, аби або скасувати дозвіл, якщо є така необхідність, так, або продовжити. До речі, є можливість так продовжити дозвіл. Є, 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 є так. Я думаю, Це що... регулюється законом України про зайнятість населення, в тому так. числі про питання, яке ми сьогодні говорили, а саме скасування дозволу, дане питання регулюється, якщо більш конкретно статтею 42 зі значком 10 закону України про зайнятість населення. Так само і інші питання регулюються даним законодавчим актом, в тому числі про видачу дозволу, як ми говорили, про, про скасування дозволу, інші випадки. Ось так. Ми дякуємо за таку експрес-консультацію. Скажімо Дякую так, Дякую вам. так тема зрозуміла. Тому, якщо, наприклад, вас будуть цікавити інші теми, можна завжди знаходити на Ютуб каналі ранок на Алтаві». Знаходьте, цікавтеся або дивіться ще четверга і ще вівторка наші спілкування з Богданом Яренко. Дякуємо вам, спасибі.